Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко. У цьому випуску дивіться про таке. Півсотні тернополян вимагали з 1 вересня відновити навчання у школах без карантинних обмежень. У Тернополі ще 3 дні діятимуть посилені заходи безпеки через вчорашній терористичний акт у Луцьку. Навміст нітратів перевірили фрукти та овочі з тернопільського продуктового ринку. Чи безпечно їх їсти? 31-річна тернополянка втретє відмовилася від дитини. Де зараз немовлята, як почувається? Близько 50 тернополян протестували проти дистанційного навчання у школах. Акція протесту відбулася біля облдержадміністрації. Її учасники написали звернення до Міністерства освіти і науки України з проханням з 1 вересня відновити навчання у школах без карантинних обмежень, розповіла організаторка акції Мар'яна Головко. Більше про це дивіться у сюжеті Діани Ярошенко. Ми хочемо до школи. Ми хочемо танцювати. Катерина Гордієнко та Софія Іванчишин – учениці танцювальної студії. Вони одні з тих, хто прийшли сьогодні на протест проти дистанційного навчання під облдержадміністрацією. Вимагаємо, щоб 1 вересня наші діти повноцінно, без масок, важливо дуже, розпочали своє навчання в класах. Наталія Орещак працює педагогом у кількох позашкільних закладах. Перш за все, педагоги не готові. Не готові технічно забезпечити те саме онлайн-навчання. Ну, а з другого боку, ну, сама по собі форма навчання, чи це стосується обов'язкової освіти, чи це стосується позашкільної освіти, це перш за все соціалізація дітей. І тому це абсолютно недопустимо, щоб повністю перейти на формат онлайн-навчання. Тернополянка Наталія Стефанчук – мати шестикласника. Жінка розповідає, під час карантину її син вчився дистанційно. Карантин показав, що діти просто байдужіють до навчання. Саме син мені сказав: «Мама, я вже більше не можу, я хочу до школи». Андрій Палиця – випускник 23-ї школи Тернополя. І цього року я на собі відчув, наскільки було провальне дистанційне навчання. Але мені, як абітурієнту, який закінчив школу, просто часу не вистачало, щоб підготуватися до ЗНО і паралельно виконувати домашні завдання, які нам скидали вчителі. Після акції учасники передали в облдержадміністрацію звернення зі своїми вимогами до Міністерства освіти і науки України. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома каже, в міністерстві наразі розглядають 3 варіанти навчання у школах. Перший – це усі діти 1 вересня йдуть до навчальних закладів. Це перший сценарій, коли епідеміологічна ситуація буде стабільною і не буде приросту захворюваності. Друга ситуація – це змішана форма навчання, коли діти почергово будуть ходити до навчальних закладів, а саме це стосуватиметься великих навчальних закладів та великих класів, де діти будуть розділені на підгрупи і ходитимуть почергово. Тобто одна підгрупа у понеділок і середу, наприклад, інша підгрупа вівторок-четвер. І третя форма навчання, яка буде запроваджена, це дистанційна, якщо буде велика кількість захворюваності. До акції долучилися представники громадських організацій на захист дітей, «Сокіл», Асоціація жінок України «Дія», Планета вільних людей, Студентська свобода, Гуманітарний фонд «Берегиня», розповідає організаторка Мар'яна Головко. На запитання, чи не вбачає організаторка в навчанні без дотримання карантинних вимог можливість того, що діти заразяться коронавірусом, вона відповіла так. Ніхто не застрахований. Якщо буде зрозуміло, перевищений поріг захворюваності, ну, ми теж розуміємо чудово, але ми виступаємо і більше в того впевнені, що більш як стаціонарно здобуті навики та знання, немає нічого кращого. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Речниця патрульної поліції області Катерина Метельська повідомила, що порушень громадського порядку та вимог карантину під час цієї акції поліцейські не зафіксували. Такі ж акції протесту сьогодні відбулися у Кропивницькому, Запоріжжі, Одесі, Сумі, Хмельницькому та Харкові. Нагадаю, 11 березня в усіх навчальних закладах Тернопільщини призупинили навчання. Таке рішення прийняли на засіданні техногенної комісії облдержадміністрації, щоб запобігти поширенню коронавірусу. На дистанційне навчання перейшли у школах, училищах та університетах. Як повідомила начальниця обласного управління освіти Ольга Хома, на Тернопільщині є 698 шкіл, у них навчаються 110 тисяч учнів. Поліцейські встановили особу чоловіка, який вчора залишив на дорозі біля 6-го магазину в Тернополі чорний мікроавтобус Hyundai. Він тернополянин, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, машину оглянули вибухотехніки і поліцейські. Правоохоронцям чоловік розповів, що залишив автівку, бо вона поламалася. Повідомлення про те, що на дорозі по вулиці Бродівській невідомий залишив мікроавтобус, до поліцейських надійшло вчора близько 20-ї години, розповів начальник обласного управління Нацполіції Олександр Богомол. Правоохоронці перекрили там рух транспорту, територію довкола автівки оточили. Намагання поліції встановити власника і причини, чому він залишив на одному з найоживленіших перехрест міста Тернополя свій автомобіль, не дали результатів, в зв'язку з чим було прийнято рішення провести огляд автомобіля. Вибухотехніками було підірвано одне з вікон автомобіля. Вибухівки в автомобілі поліцейські не знайшли. В салоні були мішки з інструментами для ремонту, каже начальник обласного управління Нацполіції Олександр Богомол. За його словами, о пів на 23-ту годину мікроавтобус евакуювали на арешт-майданчик і відновили рух транспорту на перехресті вулиць Бродівської та Збараської. До ранку ми встановили водія, це мешканець Тернопільської області, учасник АТО, який залишив цей автомобіль на перехресті, пояснює, що автомобіль поламався. Однак перевіряємо також інші версії, чому це сталося і для чого він це зробив. На чоловіка правоохоронці склали адміністративний протокол за частиною 3 статті 122. Це порушення правил зупинки чи стоянки, що перешкоджає дорожньому руху. За це чоловіка можуть оштрафувати на 510 гривень. Зазначив, вчора в Тернополі ввели посилені заходи безпеки та порядку. Про це повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, це зробили згідно з наказом Міністерства внутрішніх справ через те, що вчора вранці озброєний чоловік захопив заручників і забарикадувався у рейсовому автобусі на центральній площі Луцька. У Тернополі організували додаткові поліцейські наряди. Вони патрулюють місця, де є скупчення людей і транспорту. Також збільшилася кількість поліцейських, які чергують на виїздах з Тернополя. Олександр Богомол каже, посилені заходи безпеки діятимуть у місті ще 3 дні. Загалом на території області працювало близько 20 нарядів. Ми розуміли про те, що наш терорист Луцький є з міста Дубна, тому має відповідні зв'язки Тернопільської області, відслідковувалися також ці зв'язки можливих співучасників, можливих його пособників у вчиненні цього злочину, тому такі заходи проводилися на території області. Мета цих заходів – забезпечення безпеки людей. Заходи були безпрецедентні, але вважаю, що були необхідні. За словами Олександра Богомола, посилені заходи діють також у Вінницькій, Житомирській, Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській, Рівненській, Хмельницькій і Чернівецькій областях. Сьогодні наша знімальна група побувала на 3 виїздах з Тернополя, саме у напрямку села Підгороднє, у львівському напрямку і на перехресті сіл Чистилів Біла. О 18-й годині постів з правоохоронцями там не було. Нагадаю про те, що у Луцьку чоловік зі зброєю взяв заручники 13 пасажирів автобуса. Поліцейські дізналися близько пів на 10 ранку, повідомив начальник Нацполіції Волині Юрій Крошко. За його словами, впродовж 12 годин Максим Кривош стріляв із вікон і кидав гранати, коли до автобуса намагалися підійти силовики. Вимоги він висунув очільникам церков, парламентарям і посадовцям міністерств, судів та прокуратури, вимагав, щоб вони записали та опублікували у мережі звернення, де вони називають себе терористами у законі. Була й одна до президента викласти у мережу відео і закликати людей подивитися фільм про експлуатацію тварин. О пів на 8-му вечора чоловік дозволив передати заручникам воду. За півгодини випустив 3 людей – вагітну, підлітка і літню жінку. О 21-й Володимир Зеленський опублікував відео, якого вимагав Кривош. Ще за годину –
Після перемовин чоловік здався силовикам, заручники почали виходити з автобуса, повідомив Юрій Крошко. За його словами, травмованих чи поранених серед них не було. Станом на першу ночі після проведення першочергових слідчих дій людей відпустили додому. Максима Кривоша затримали, правоохоронці з'ясували, що він народився у Росії. У минулому відбув 2 терміни ув'язнення за незаконне зберігання та поводження зі зброєю, а також бандитизм і вимагання, повідомив Юрій Крошко. За його словами, поліція відкрила кримінальне провадження за фактом захоплення заручників. Кривоша можуть ув'язнити до 15 років. Також вчора київські правоохоронці отримали повідомлення про вибухівку поблизу станції метро Мінська. Поліцейські та вибухотехніки її знайшли, людей звідти евакуювали, повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. За його словами, вибухівку, закріплену між легковою автівкою і автокіосками, знешкодили. У 42 жителів Тернопільщини підтвердили коронавірус за добу. Це на 32 випадки більше, ніж учора, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, найбільше випадків COVID-19 за добу у Чортківському районі. Там захворіли 11 людей, 9 випадків зареєстрували у Тернополі, по 4 випадки у Кременецькому і Шумському районах, по 3 у Тернопільському і Зборівському, по 2 людей захворіли у Монастириському, Бучацькому та Борщівському районах та по 1 людині у Заліщицькому і Збаразькому районах. Кожні 7-9 днів приблизно захворюваність або знижається до прийнятних критеріїв, а потім, на жаль, знову починається її зростання. Це характеристика неконтрольованості епідемічного процесу. На жаль, ковід, як і в усьому світі, залишається інфекцією неконтрольованою. Тому ми завжди попереджали про те, що не треба сприймати ситуацію як таку, що є стабільною. Ми завжди говорили, що ситуація в області є нестабільною. І, на жаль, ми знову маємо такі прояви. За словами Володимира Паничева, летальних випадків за добу не реєстрували. Видужали на Тернопільщині 14 людей. Загалом в області з початку пандемії COVID-19 лабораторно підтвердили у 2508 людей, з них одужали 1608 осіб, померли через ускладнення 35 людей, каже Володимир Паничев. Через перевищений рівень захворюваності на COVID-19 на Тернопільщині карантин наразі не послаблюватимуть. Таке рішення прийняли на регіональній комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. За словами головної санітарної лікарки області Оксани Чайчук, за тиждень в області зросла кількість хворих на коронавірус. Вчорашній день ми провели 595 тестів і встановлено 42 позитивних результати. Це означає, що в нас зареєстрований перший день підйому захворюваності. Тому вплинули, відслідковуючи характеристику епідпроцесу в нашій області, ми бачимо, що в нас є 7 днів зниження, 7 днів підвищення захворюваності. Сьогодні ми знаходимося на першому дні підйому. Це і вплинуло на те, що наступні дні буде реєструватися підйом захворюваності, отже ми не послаблюємо карантин. Незважаючи на те, що карантин не послаблюватимуть, випускникам урочисто вручать атестати про загальну середню освіту. Цьогоріч їх мають отримати 4900 випускників Тернопільщини, розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. За її словами, з них 1352 випускники в Тернополі. Усі відділи освіти отримали рекомендації щодо вручення свідоцтв про базову загальну середню освіту, тому я думаю, з видачею документів у нас проблем не буде. Останній термін видачі – це 31 липня. Якщо ми говоритимо про випускні вечори або які проводять у вечірній час, безпосередню відповідальність несуть батьки. Адже хочу зазначити, що велика кількість навчальних закладів відмовилася як від таких випускних вечорів, але разом з тим є велика кількість батьків, які хочуть провести такі випускні вечірні вечори. За словами Ольги Хоми, від випускних вечорів відмовилися у 10 об'єднаних територіальних громадах і 4 районах, зокрема Кременецькому, Заліщицькому, Гусятинському і Борщівському.
Київському. Там атестати про середню освіту вже отримали близько тисячі випускників. Чи проводити застілля і вечірки під час випускного мають вирішити батьки та батьківські комітети, сказав голова облдержадміністрації Володимир Труш. Але ще раз хотів би зазначити, що всі оці проведені заходи повинні відповідати чинному законодавству. Під час святкування всі випускники мають бути в масках та пройти температурний скринінг. Якщо випускний проводитимуть на вулиці, на 5 квадратних метрах може бути лише одна особа. Відстань між сидячими місцями має бути не меншою, ніж 1,5 метра, повідомила Оксана Чайчук. Фрукти та овочі з тернопільського продуктового ринку, що на вулиці Шептицького, перевірили на вміст нітратів. За словами завідувача лабораторії ветсанекспертизи Андрія Тарнавського, для цього працівники лабораторії відібрали 140 зразків. Чи виявили перевищення норми, Світлана Лазорик дізнавалася. Це ринок на вулиці Шептицького в Тернополі. Тернополянин Віталій Процюк каже, купує фрукти для вагітної дружини. Чекайте, я вам дам ще один ключ. Вже не одноразово ми купуємо, зовсім не боїмося. Ще йду перевірю його на цей. Ну, зробимо аналіз, чи можна його вживати, чи ні. Хочемо перевірити каун на старенько брали. Так. Лаборантка Олександра Стефанишин перевіряє кавун на вміст нітратів. Натирає на терці кавун. Відважуємо 10 міліграм і знову заливаємо квастями. Заливаємо, чекаємо 3 хвилинки і будемо зараз міряти. Це прилад нітратомір. Зараз будемо міряти кавун. Бачите, наш прилад показав 28 міліграм на кілограм при допустимій нормі 60. Так що кавунчик у нас добрий. Я задоволений результатом. Все, будьте здорові. Можна заходити, так? Лабораторія ветсанекспертизи працює з 6:30, розповів завідувач цієї лабораторії Андрій Тарнавський. За його словами, до 12-ї години два лаборанти зробили 85 аналізів на вміст нітратів. Продукція, яка приходить, ми відбираємо проби. Якщо все добре, немає перевищення норм нітратів, продукція допускається в реалізацію. Якщо виявляється завищена кількість вміст нітратів в продукції, ми, звичайно, ту продукцію не допускаємо до реалізації. Пишемо акт вибраковки, недопущення в реалізацію, сповіщаємо адміністрацію ринку, і того продавця продукція забирається і вивозиться з базару. На ринку працює 150 підприємців, каже заступник директора цього ринку Василь Собчак. За його словами, 4 контролери щодня перевіряють, чи є у продавців результати лабораторного аналізу фруктів та овочів. Лабораторний висновок. Будь ласка. Коли кожна машина приїжджає, кожен день приходять, скільки привозять тонни, на ту тонну беруть в лабораторію один кавун, провіряють і приносять квитанцію. Через день майже провіряють. Кавун все йде з Херсона, нормальний, лабораторії 32,3 норма, що нема ніяких хімікат, що людина може споживати, ніхто не отравиться. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини на Суспільному, Тернопіль. Вчора на центральному ринку Тернополя Держпродспоживслужба вилучила у продавців 300 кілограмів кавунів і 200 кілограмів дині, тому що вміст нітратів у продуктах був перевищений, повідомила речниця Держпродспоживслужби Наталія Грисько. За її словами, на Тернопільщині є 26 зареєстрованих ринків, на кожному з них є лабораторія ветсанекспертизи. Новонароджена дівчинка, від якої відмовилася мати, зараз у пологовому будинку другої міської лікарні, розповіла медична директорка закладу Ольга Сидорчук. За її словами, до пологового відділення немовля привезли з мамою. Жінка одразу написала відмову від дитини. Медики швидкої розповіли лікарям, що викликали їх тернополяни, які почули плач дитини у районі дач на вулиці Київській. Там і народжувала дівчинку 31-річна тернополянка. Як зараз почувається немовля, Марія Котенко дізнавалася.
Я би, наприклад, її назвала все-таки Вікторія, так як мама називалася. Можливо, ця мама подумається. Ну, маленька, з ростом 44, 2,4 – це досить малесенька дитина. Дівчинка, від якої відмовилася мати, доношена та здорова. Їй 5 діб. До кінця тижня дитина перебуватиме у відділенні неонатального догляду новонароджених, каже завідувачка цього відділення Наталя Бадюк. П'ятниця ми її переведемо в обласну дитячу лікарню. І там вона пройде вже повний комплекс обстежень, і тоді вже формується весь пакет документів. Дуже спокійна, тиха дитинка, поїла і спить. Тобто я від неї ще навіть при огляді навіть плачу не чула. За словами Наталі Бадюк, дівчинку привезли в брудному рушнику. Одяг і памперси їй надали породілі. Нам потрібна суміш НАН-одиничка, НАН-Оптіпро одиничка. Нам потрібні пологі серветки, дитячий крем потрібен, олійка дитяча потрібна, ну і одягу, одіялку ми маємо. З тим, щоб дати ковдрочку, ми теж маємо, комбінезон ми теж її знайшли, але пару цих комбінезончиків малесеньких, бодіки. Ця дівчинка – третя дитина, від якої відмовилася 31-річна тернополянка, каже медична директорка пологового будинку другої міської лікарні Ольга Сидорчук. Була викликана поліція, яка встановила її особу. Тобто ми знаємо прізвище жінки, ми маємо її дані. Виявилося, що вона вже шостий раз народжувала, і в нас вона неодноразово вже народжувала і залишала, відмовлялася від своїх новонароджених дітей. Згідно з даних вже паспортного стола і даних поліції, в неї є місце реєстрації. В нас в Тернополі. Вона відмовилася в той момент, як її сюди привезли. І зразу з приймального відділу вона пішла, після зустрічі з поліцією, вона самовільно покинула лікувальний заклад. Із пологового будинку дівчинку переведуть до обласної дитячої лікарні. Там вона перебуватиме місяць. Потім її відвезуть у будинок малюка, каже Ольга Сидорчук. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, дівчинку привезли до лікарні 18 липня близько 6 години ранку. Чи відкрили кримінальне провадження щодо цього випадку, речник Нацполіції області Сергій Крета не повідомив. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і до зустрічі тут завтра.